натискаючись на номер автомобіля, обираю тип, який мені потрібно для оплати, ну, такий я визначаю. Чи це я буду погодинно паркуватися, годину або дві, там, чи три, чи вісім годин, або буду паркуватися денно, чи денний або немає. Ось така проста схема оплати паркувальних місць діє у Тернополі. Тепер оплачувати місце на парковках можна через застосунок «Е-Тернопіль». Для цього потрібно авторизуватися та внести номерний знак авто. Через геолокацію сервіс покаже місце паркінгу, а згодом водій зможе обрати час, необхідний для паркування. Вибравши час, додаток нараховує суму оплати – 1 година – 12 гривень. За 15 хвилин до завершення часу паркування людина зразу і приходить з пищем додаток і Тернопіль про те, що час завершується, будь ласка, або продовжить час, або завершить своє паркування, тобто вийти з майданчика для паркування. Оплату за паркування контролюватиме муніципальна інспекція за допомогою спеціального планшета. Навівши камеру на номерний знак автомобіля, за пару секунд з'являється інформація, чи оплачене місце та коли закінчується термін перебування авто на парковці. Заходить в мобільний додаток, оплачує, тобто людині не треба нікуди бігати. І якщо гарна погода, звичайно, можна і прийтися, а коли погана погода, оплатив і все. Якщо водій вчасно не продовжив та не оплатив перебування авто на парковці, то на нього очікує штраф. Хто не оплатив, йому буде отака от писюлька. Це штраф, який виписують муніципальні інспектори. Це є штраф в розмірі 240 гривень. А ці штрафи за неоплату йдуть в міський бюджет. Розробили сервіс для того, аби тернополяни та гості міста почували себе комфортніше, розповідають у міській раді. Неодноразово ми чули нарікання тернополян. Не всім подобалося, як працюють паркувальники, чому немає місць, де можна самостійно заплатити. Вести прохання зробити цю оплату в онлайні через інтернет. Тож ця послуга реалізована від сьогоднішнього дня, з 24 жовтня в Тернополі на всіх 11 офіційних місцях для паркування, де є платна парковка, можна буде здійснювати оплату по інтернету. Окрім погодинної оплати, водії можуть придбати абонемент. Абонементи паркування є двох типів – денні та місячні. Ціна денного – 120 гривень, діє він 24 години. Також водії можуть скористатися місячним абонементом, ціна якого – 3 тисячі гривень за 30 днів. Корупціонерів посадять.